Катерина працює SMM-спеціалісткою, веде соціальні мережі на замовлення. Каже, штучний інтелект їй у цьому у поміч. Основна перевага популярності штучного інтелекту зараз – це швидкість. Тобто час прискорюється і нам треба швидко вирішувати багато питань. Дівчина каже, нейронна мережа значно спрощує роботу, але поки не може повністю замінити фахівця. Він може давати некоректні відповіді, неправильні відповіді, і з цим треба бути обережним. Все одно розуміння того і коригування тих відповідей, які він дає, то тобі треба бути все одно в цьому спеціалістом, і треба людина для цього. Експерт зі штучного інтелекту погоджується. Каже, з розвитком технологій професії не зникатимуть, а будуть лише трансформуватися. Він повністю замінити не зможе, тому що в багатьох професіях є така штука, як відповідальність. І наразі штучний інтелект, і ніхто не хоче наділяти штучний інтелект відповідальністю за там прийняття рішень. Та експерт вважає, сучасні технології вже можуть вплинути на ринок праці. Люди, які будуть, наприклад, там фрілансери, або копірайтери, або дизайнери, які робили такі прості речі, да? Зараз це вже можна замінити за використанням цих сервісів. І вони коштують порівняно з людьми значно дешевше. Зменшить паперову тяганину та пришвидшить роботу. Штучний інтелект планують впровадити і у державні органи. Бо нейронна мережа має неабиякий потенціал, наголошує Іван Начовний, заступник начальника ОВА з питань цифровізації. Ми очікуємо з вами регулювання цього питання, в частності появу закону України. І також ми розуміємо, що і держоргани влади, і виконавчої влади, та обласної державної адміністрації, ми також будемо використовувати ці інструменти. Фахівці наголошують, найкращий варіант – це взаємодія людського та штучного інтелектів. Так продуктивніше. Андрій Незнаєнко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».